Мене звати Макс. Я керую бізнесом. Зараз наші продажі зростають, і ми все встигаємо. Але всього рік тому все було не так. Чим більше продавала моя компанія, тим більшим був її вантажопотік. І тим більшими були наші бюджети. Саме тоді я дізнався про транспортну тендерну платформу «Логіст Офіс». Простий, зрозумілий інтерфейс, відкриті контакти перевізників, уважна техпідтримка та інтеграція з обліковою системою зробили впровадження Logist Office швидким та легким. Завдяки Logist Office ціноутворення стало прозорим, процес повністю контрольованим, а робота моїх працівників – структурованою та спокійною. І головне, це дозволило заощаджувати на перевезеннях в середньому 10% навіть від ринкових цін. Таким чином, за останній рік ми більше місяця доставляли вантажі абсолютно безкоштовно. З Logist Office я нарешті можу повноцінно зосередитися на розвитку своєї компанії, бо маю на це додаткові час та кошти. Logist Office – must-have успішного бізнесу.